Ні, ми є в Європі, нас не треба питання повертати. Ми маємо всі гузети повернути, отако. Ну, я вже тебе в цьому не підтримую. Ну, ти так хочеш, на що це повертати? А ми сидимо, хоч один бік, хоч другий бік. Ну, я хочу вже... Розказуйте. Ми з Леонідом, а скоріше сам пан Леонід, був зацікавлений в тому, щоб на сесії міської ради ми розглянули питання щодо збереження центральної частини міста Дрогобича як історичної спадщини. І на превеликий жаль, Леонід був на сесії, і наші депутати, мої колеги, не підтримали цього. А навпаки, підтримали, щоб знищити зелені насадження на Самбірській, забудувати Пилипа-Орлика, зрізати дерева і ще що розбазарити. Це так було донедавна. А тепер я вам кажу, що на протязі 2 років, коли оця наша влада, то ми тільки зараз добилися, що на сесії міської ради буде розглядатися питання щодо концепції духовного розвитку міста Дрогобича. 18 квітня в ратуші на 2-му поверсі буде круглий стіл стан та перспективи розвитку, духовного розвитку міста Дрогобича. Я запрошую вас всіх, хто має здорові зерна, щоб ми в цю концепцію заклали це все позитивне. І Леоніда особисто запрошую від імені комісії, яка цим займається. І там ми постараємося, будемо розставити крапки. Щодо всієї цієї дискусії, в 88-му році ідейний дух був в Дрогобичі такий, як і сьогодні. І зрозуміло, що тут міняти ми можемо. Тоді так сказали, до сьогодні зберегли 925 років. Бо тоді була керуюча направляюча партія, а тепер виконком. Ну, різниці немає, бо особи майже ті самі. Ось тому то нам з вами треба розвіяти це буде. І Леонід прийде, я прийду, Пастух прийде, інші прийдуть. І давайте, щоб ми вже в Дрогобичі заклали ту концепцію, яка би мала бути. Погоджуємося. Щодо монет, я не пам'ятаю, що ми на сесії приймали таке рішення. Не пам'ятаю. Якщо це зробив виконком, то ми запитаємо. Якщо це треба підтримати на сесії, то буде дискусія. Так, в інформації на ЗІКу було написано, що мер міста... Дякую.